Ти наш диван ламаєш. Так я його ніколи не зламаю. Це ж безкаркасний диванчик експромт. Хотів показати, наскільки диван безпечний. Це всі безкаркасні меблі, в принципі, вони безпечні, тому що всередині йде безпружинне наповнення, і ти його хоч ногою бий, хоч з розгону в нього стрибай головою вперед, все одно ти не зламаєш собі ні голову, ні ногу. Синець може залишитися, якщо прямо аж сильно розігнатися і стрибнути на диван. А так, в загальному, в дитячу кімнату найбільш безпечний варіант меблів. Крім того, він є легкий. Тобто, якщо вам потрібно буде зробити перестановочку, ви диванчик самі або з кимось за допомогою взяли і перенесли в іншу кімнату. Система розкладання так само однією рукою. І у вас тут виходить повністю рівне спальне місце, розмір 1,60 м на 2 м, безпружинне наповнення, витримує навантаження до 120 кг. Коротше, якщо диванчик Експром сподобався, в нього безкоштовна доставка по Україні, відправляємо за кордон і розміри є різні. Деталі на сайті Солоха є, в шапці профілю телефон для зв'язку.